разі прокурор в кримінальному провадженні військової прокуратури Луцького гарнізону Пушкарчук вказує на незаконність ухвали суду у зв'язку з неправильно застосованим законом України про кримінальну відповідальність та невідповідністю висновків суду, викладених у судовому рішенні, фактичним обставинам кримінального провадження. Зазначає, що обставини, на які посилається суд, не свідчать про втрату суспільної небезпечності, вчиненого Сердюком злочину, а також не дають підстави дійти висновку, що обвинувачений перестав бути суспільно небезпечною особою. Просить скасувати ухвалу Володимир-Волинського міського суду, якою Сердюка звільнено від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 Кримінального кодексу України, а кримінальне провадження направити на новий судовий розгляд. Сердюк обвинувачується в тому, що він, будучи військовою службовою особою, а саме рядовим, 18.06.2014 року близько 9:00 у місті Володимир-Волинському Волинської області за вказівкою заступника командуючого оперативного командування «Північ» полковника Яценюка на плацу частини на ранковому шикуванні військовослужбовцям військової частини А-2331 було оголошено список військовослужбовців, які повинні вибути на полігон «Широкий лан», який розташований в Миколаївській області, з метою виконання бойового завдання. Однак Сердюк в усній формі, а надалі письмовим рапортом заявив, що виконувати наказ Якімкова на виїзд на полігон «Широкий лан» не буде у зв'язку із важкими сімейними обставинами. Тим самим відкрито відмовився виконувати наказ начальника. Відкрита відмова виконання наказу начальника є найбільш зухвалою формою непокори, а вчинення її у присутності інших військовослужбовців значно підвищує суспільну небезпеку. Саме посилання суду на відсутність шкоди є необґрунтованим. То ви зразу уточніть, у чому проявилася ця шкода? Саме невиконання даного наказу, покладеного на дану особу. З приводу посилання суду на те, що Сердюк має постійні соціальні зв'язки та постійне місце проживання, здійснює догляд за батьками-інвалідами другої групи, на даний час, як встановлено, заявив Сердюк, мати першої групи, хоча документів не подавалося, і ми не бачили даних документів, що є. І крім того, немає документів про те, що в дійсності здійснює догляд. Дане рішення є необ'єктивне і яке підлягає скасуванню. Значить, відносно того, що він на даний час, тобто Сердюк, не є військовослужбовцем, ми вже з вами з'ясували, він є просто військовозобов'язаний. Є указ президента від 14.01.2015 року. Чи він по цьому указу підлягав демобілізації? Я не можу сказати, оскільки це звільняє військову частину. Зрозуміло. І відповідно рішенням. Він демобілізований яким чином? По спливу річного строку? Наскільки мені відомо, по спливу річного строку. Наскільки вам відомо? От ви кажете, ви ж прокурор судового засідання. От ви зараз посилаєтеся на ці обставини, кажете, я не знаю, які обставини, так, саме так. Ви ж повинні, от і виникло питання суду до прокурора. І ви відповіді не можете нам дати. Уточніть суду підстави, як ви були звільнені 30 березня 2015 року. Згідно наказу президента. Чи звертались ви до командування про звільнення вас у зв'язку з сімейними обставинами? Чи є у вас інші документи, які підтверджують те, що на утриманні у вас перебуває батьки? Звертався. Який був відповідь командування? Військкомат сказав, що звільнення. До призову на військову службу ви здійснювали догляд за матір'ю? Так, здійснював. Після того, як ви вступили на військову службу, що відбулося з цим доглядом? Вже я не здійснював, як ви призвали мене на військову службу. Я заперечую проти поданої поліційної скарги. Про шкоду нічого не зазначено ні в обвинувальному акті, ні в судовому засіданні позовів ніяких не заявлявся. Посилання прокурора на те, що Сердюк за певних умов, колись, в майбутньому, знову, можливо, стане військовослужбовцем, тоді знову стане суб'єктом даного злочину і знову вчинить такий злочин. Такі доводи, знову-таки, прокуратури є лише припущеннями, оскільки Сердюк сказав, що от зараз мама вже першої групи, другої групи, визначальним є, вона може бути і третьої групи, визначальним є те, що комісія лікарів, яка засідала, МСЕК або лікарсько-консультативна комісія, встановила те, що вона потребує стороннього догляду. Саме це дає підстави для звільнення з військової служби
та відповідно не призову на мобілізацію. Суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що апеляційна скарга задоволенню не підлягає